Із самого ранку представники ООН проводять реєстрацію вимушених переселенців. Один із офісів розгорнули в Ужгороді у приміщенні благодійного фонду «Неємія». Можна вас паспорт, так, будь ласка? Дякую, дякую, дякую. Так, ваше ім'я? Світлана. Чудово. Зараз я реєструю вашу фамілію, ім'я? Братун Світлана. Все добре, ваші документи. Чекайте смс на ваш номер телефону. Має прийти через 2-3 тижні, місяць максимум, з вказівками, куди нам на Укрпошту прийти. Як в разі, якщо Укрпошта не працюватиме або не буде достатньо коштів, то гроші прийдуть вам на банківську карту. Добре, дякую. Добре, чудово. Все гарно. Реєстрація пройдена. Вже деякий час пані Світлана через Укрпошту отримає гроші з розрахунку 2220 гривень на одну особу в сім'ї. З 4 квітня Неємія підписала партнерський договір з організацією ООН у справах біженців. Тепер волонтери спільно надають комплексну підтримку вимушеним переселенцям. Наша організація буде працювати в 18 територіальних громадах, включаючи місто Ужгород. Вимушено переміщеним особам наразі надається грошова допомога на протязі 3 місяців в розмірі 2200 гривень. Також допомога гуманітарна у вигляді предметів необхідності першої, це і одяг, це і будуть засоби домашнього вжитку. Так само допомога центрам, де знаходяться вимушені переміщені особи, так компактно проживають. Серед завдань і надання гуманітарної допомоги. На території громадської організації є хаб із одягом та іншими необхідними речами. Побачили, що тут люди можуть прийти зареєструватися по цій програмі ООН для того, щоб отримати грошову допомогу. Тут от у цьому наметі у нас є допомога, це і засоби гігієни, це і одяг, і памперси для дітей, вся ця необхідна гігієна для дітей, для дорослих. Також люди можуть отримати там, у тому наметі, вони можуть отримати новий одяг, який також нам надало УВКБ ООН у рамках нашої цієї партнерської співпраці. Тут допомагають і відновити документи, надають психологічну підтримку. З людьми працюють фахівці різних профілів. Також будемо їх інформувати, які послуги вони можуть отримувати у нашій місцевості, куди вони можуть звертатися за допомогою, як звернутися за медичною допомогою, як оформити дітей в школу. Також будемо надавати допомогу у відновленні документів, юридичні консультації, якщо буде така потреба. Ну і, звичайно, якщо будуть виникати складні випадки, то будемо скликати вже мультидисциплінарні такі комісії для вирішення тих питань, які у людей є. Наразі у роботі задіяно близько 30 реєстраторів, адже подібні центри допомоги вже ближчим часом з'являться у 18 ОТГ області. Люди, дійсності, які мають, які виїхали з тих областей, з тих регіонів, де ведуться активні бойові дії, вони приходять до тих центрів, показують документи, якщо вони мають, якщо не мають, так само ми працюємо над тим, щоб могли вони бути зареєстровані. Реєструють їх і отримують необхідну, наразі не отримують цю допомогу грошову, але через певний період, через Укрпошту їм надійде спочатку смс-ка, а потім вже прийдуть на виплату безпосередньо грошову. В тих же центрах у нас вже надається гуманітарна допомога, ще будемо розвертати більше цієї гуманітарної допомоги, а по територіальних громадах у нас їздять монітори, які визначають потреби, але вже відразу везуть з собою допомоги. Представники організації займаються і моніторингом потреб переселенців, а також в подальшому планують організувати роботу по відновленню соціальних об'єктів.